Значить, будемо починати сьогоднішню зустріч. Хто з запрошених пам'ятає, як вона називалась? Називається «Подяка Богу за урожай». Значить, вся наша зустріч буде сьогодні полягати в тому, що ми будемо згадувати все, що Бог робив за літо, що в нас родило, подякуємо Йому і прославимо Його. В моєму серці хвала Тобі, Ісусе, хвала Тобі за милість і любов. Ти на хресті поніс тягар гріхів моїх, мене звільнив, Ти переміг. Ти мій цар, вклоняюсь я до ніг Твоїх, Ти мій пан, служу лише Тобі, Ти мій Бог, Тобі хвала усіх святих назавжди, назавжди. В моєму серці хвала Тобі, Ісусе, хвала Тобі за милість і любов. Ти на хресті поніс тягар гріхів моїх, мене звільнив, Ти переміг. Ти мій цар, вклоняюсь я до ніг Твоїх, Ти мій пан, служу лише Тобі, Ти мій Бог, Тобі хвала усіх святих назавжди, назавжди. Ти мій цар, вклоняюсь я до ніг Твоїх, Ти мій пан, служу лише Тобі, Ти мій Бог, Тобі хвала усіх святих назавжди, назавжди. Привітаю з усіма. Добрий день, скажу вам. Дуже радий сильно-сильно вас бачити. Добрий день. Скажіть всі разом, добрий день. Добрий день. Так що, добрий день. Справді, дивіться, і сонце у нас гарне, і все. І причина, яку ми говорили сьогодні, чому ми зібралися? Причина, щоб подякувати Господу, подякувати за плоди. От. І дивіться, коли Бог створив небо і землю, Він її поблагословив. Він сказав, благословенна земля. Він створив землю і сказав їй, ти будеш вирощувати плоди на їжу людині і трави на їжу тваринам. І сказав Бог, все, що я зробив, дуже добре. Він подивився на працю своїх рук, землю, рослини, дуже добре. І Адам і Єва, перші люди, жили на цій землі, в прекрасній землі, де родили прекрасні плоди, великі плоди, де були прекрасні трави. І коли Адам і Єва, перші люди, вони вирішили відійти від Бога. Вони обрали зло, обрали гріх. Бог сказав, раз так, Адам, то проклята із-за тебе земля. Проклята земля. І ти будеш їсти в скорботі всі дні свого життя від цієї землі. І вона буде родити тобі терен і осоту. Що таке осот, ми знаємо? Що це таке? Бур'ян страшний. Бур'ян страшний. Тобто прокляття, яке прийшло на землю, буде земля вже родити не прекрасні плоди, а страшний, як кажете ви правильно, страшний бур'ян. І будеш ти її в скорботі їсти від неї. І що ми робимо з цим бур'яном страшним? Що ми з ним, як ми з ним поступаємо?
і викопуємо, і сипемо ці гербіциди, засипаємо, трактором волочуть, сапаємо, поле. Перемогли ми бур'яни? Ні, не перемогли бур'яни. Страшніші бур'яни зійшли в наших душах, в людських душах, коли людина залишила Бога. Ці бур'яни не осот, ці бур'яни не перій. В людських душах зійшов бур'ян злість, зійшов бур'ян завість, заздрість, зійшов бур'ян п'янство, підлість, підступність, брехня, лукавство. Всі ці бур'яни, із-за того, що людина відійшла від Бога, почали ці бур'яни сходити в душах людей. І так само люди борються, кожен з нас, ми знаємо, ми боремося, ми не хочемо поступити підло, ми не хочемо поступити лукаво, хитро, але бур'яни лізуть. Якась хитрість, якесь слово погане вийде з рота, скажеш погано, потім думаєш, нащо я це сказав, нащо я образив? Є такий бур'ян? Є. І що з ним робити? Ним ще важче боротися з цим бур'яном, як із перієм. Вихід один. Як побороти бур'яни своєї душі? Якщо бур'яни зійшли в наших серцях із-за того, що ми залишили Бога, то щоб наші душі стали чисті, нам треба повернутися до Бога. Нам треба прийти до Нього в молитві, перебувати з Ним кожен день. Прийти сказати, Господи, очисти душу мою. Ці бур'яни задушили мене, поможи це вирвати. Дай мені сили на це. І давайте ми зараз разом будемо молитися. Я помолюся і разом будемо молитися. Ви в думці моліться, пошепки, звертатися до Бога, щоб Бог вирвав ці бур'яни. Є у вас в душах бур'яни, які ви ненавидите, надоїли вони вам? Є таке чи ні? Є? Осот і перій хватає, да, в душах? Хватає осот і перій і злості, і якоїсь завісті. Іноді стидно сказати. Як люди соромляться за городи, кажуть, диви, який грязний город. І стараються, чого виривають бур'яни? Ну, щоб картошка гарно росла, картопля. Ну і що? Щоб люди не сміялися. Що це за хазяйка, заросло в неї все. Ти хотів сказати задрипана. Хазяйка теж така. А ще хуже в душах. Стидно буває, Боже, тільки Ти можеш нас звільнити від цього сорому, від цього грязного бур'яна. Давайте будемо до Бога молитися разом. Дорогий Господь, допоможи мені вирвати із душі моєї оці грязні бур'яни, злість, лукавство, хитрість, заздрість. Прости, що вони виросли. Пробач мене, Господь. І поможи очистити душу Твоїм словом, Твою любов'ю. Слава Тобі, Господь. Амінь. А я от, Андрюха, думаю, сказав Бог, що за гріх буде осот і перій. Але диви, який милостивий. То хай ідуть. Який Бог милостивий. Хоч перій і осот росте, дивіться, що на столі. Воно теж виросло з землі. Милостивий Господь. Навчив Бог людину, як із того осоту і перію, все рівно здобувати благословіння із землі. Ми бачимо, що Господь, Він суддя, але Він хоче, Господь хоче милувати, щоб ми запам'ятали. Він не хоче, щоб раз відступили, зав'яньте ви в своїх бур'янах. Не такий Бог. Бог судить і милує. І через те треба просити його, помилуй мене, Господи. Помилуй мене, Господи. Спасибо, Андрій. Наташа буде брати слово. Ми сьогодні будемо на таку тему говорити сільськогосподарську і проводити паралелі з нашими душами. Андрій вам вже казав, що Бог, коли все створив, Він все поблагословив. І він сказав такі слова. Нехай земля вродить траву, яка розсівається, і дерево, яке дає по плоду своєму. І зараз ми навіть можемо побачити, що кожне дерево дає по плоду своєму. Наприклад, якщо взяти яблуню, що на яблуні виросте? Яблуко. А бувало, що груші виростає? Якщо прищеплять, да? Якщо вже людина щось зробить. Ми вже так звикли, що якщо ми садимо картоплю, то що ми очікуємо викопати? Картоплю. А огірки, якщо садимо? Огірки. А якщо я хочу посадити диню, а переплутала насіння з огірком, воно ж похоже, бачили ви? Вони дуже схожі, правда? Що виросте? Огірок.
Але якщо я хочу посіяти диню, мені взяти треба насіння дині і посіяти насіння дині. І воно що? Виросте? Диня. Тобто, що людина посіє, те воно і виросте. Так само ми можемо бачити в тваринницькому світі. Корова народжує теля, вівці народжують овець, коти. Кого? Котів, не собак, правда? Собаки собак. Все відбувається по тому ж самому принципу, що все дає породу своєму. Так само і людина. Найвище створіння Боже, вона народжує кого? Людину, дитину, правильно. І це відбувається лише того, що Божі закони, вони вічні. Божі закони незмінні. І це відбувається з покоління в покоління, ви можете це бачити. Так само і в нашому житті діють Божі закони. Закон сіяння і жатви діє не тільки для тварин і не тільки для землі, а діє для мого життя. А що я в своє життя можу сіяти? Що ви можете сіяти в своє життя? Що завгодно. Все, що завгодно, да? Наприклад, думки ми можемо сіяти? Ну, тобто, думати про щось, говорити про щось. Да, в душі щось думати. Говорити про щось. Якісь вчинки. І це Бог порівнює, що це насіння. І кожне добре насіння принесе який плід? Добрий, хороший. А якщо насіння погане? Поганий плід буде. І тому, якщо взяти так от для свого життя, кожен задумайте, що я сію в своє життя. Якщо я хочу, наприклад, щоб мене любили, що мені треба сіяти? Любов. А якщо, щоб за мене турбувалися, що мені треба посіяти? Турботу. А якщо, щоб мені допомагали, що мені треба посіяти? Таша трохи живіше, бо народ засне. Допомогу треба сіяти. І тому, наприклад, а якщо є люди, які сіять зло, прокльони сіять, то що їм повернеться в їхнє життя? Прокльони, так. І так само цей принцип діє дуже сильно в нашому житті. І тому, якщо ви хочете, щоб в вашому житті було добро, любов, щоб ваше життя благословлялось Богом, вам треба вибрати правильно сіяти свої думки, добрі думки. Правильне насіння треба вибрати. Що посієш, те пожнеш. Хочеш, щоб тебе любили? Люби. Хоч, щоб про тебе турбувались, турбуйся. Хоч, щоб тебе уважали, уважай других. Хоч, щоб про тебе погано не говорили, не говори погано про других. І все, що людина буде сіяти, вона буде пожинати. Я приклад один згадав такий. Я коли жив на квартирі, була бабушка така, Євгенія Броніславовна. Вже про неї тут чули. Ви чули про неї? Я в неї дуже багато всього навчився. Бабушка це Євгенія Броніславовна. Вона вірила в Бога, любила Бога. І всі сусіди дивувалися. Вона в останній час дуже погано ходила. Такого стульчиком вона ходила по хаті. Просто так дивувалися, чого в неї всі люди в гостях. В неї постійно люди приходять, щось приносять, сидять за столом і несуть, і постійно увага до неї була. От з цього ж ми почули, як ви думаєте, чого до цієї бабушки була така увага постійна? Бо вона сіяла увагу. Вона завжди, хто не прийде, вона пригостить. Хто не прийде, вона виділить увагу. От, і вона на старості пожинала таку увагу таку саму. Того, що сіяла це саме, увагу, доброту, а другі сердилися, до мене ніхто не приходить в гості, мене ніхто не провідує. Бо людина не сіяла цієї уваги, не сіяла турботи. Це практично воно видно на кожному кроці. І Бог говорить, що тільки людина посіє, те й вона й пожне. І я вам бажаю, щоб ви в своєму житті сіяли тільки добро, щоб ви пожинали благословенне добре життя з Богом. І ми зараз буде пісня, в якій говориться про те, що наші слова, вони похожі на трави. Різна трава буває. Пам'ятаєте, ви казали, що буває хороша трава, буває квіти гарні, а буває яка трава? Осот, бур'ян. Цветы одеты, как прекрасен сошли трав покров. Научи нас, Бог, дарить букеты, настоящие из мудрых добрых слов. Есть слова, исполненные ядом, есть простые, словно васильки.
прекрасные, как розы, есть сухие, как степной камыш, есть слова, рождающие слезы, горькие слова, слова полы. Я смотрю на луг цветы одеты, как прекрасен сочных трав покров. Научи нас, Бог, дарить букеты, настоящие из мудрых добрых слов. Словом можно душу искалечить, словом можно раны исцелить, тяжкий груз недобрых слов на плечи. Берегитесь ближнему свалить. Я смотрю на луг цветы одеты, как прекрасен сочных трав покров. Научи нас, Бог, дарить букеты, настоящие из мудрых добрых слов, настоящие из мудрых добрых слов. А тепер скажіть мені, будь ласка, що ви робили для того, щоб отримати врожай? Ви брали зерно, садили його в землю, брали лопату, брали граблі, брали віки. Тобто ви виконували постійно кожен день якусь роботу. І ось коли прийшов час збирати врожай, от такий як тут, людині приємно на це дивитися, правда? Людина яка? Задоволена, вона радісна. І думає, ну молодець, гарно я потрудилася, гарно я постаралася, да? Гарно маю. Так, і гарно маю. Але якщо так задуматися, що якби не Бог, ми б не мали того, що ми маємо, правда? Що ми по своїй природі, ми часто завдячуємо собі. Собі наче дякуємо, а про Бога забуваємо. Але якщо подумати, де ви брали сили трудитися на городі? Бог давав. Ви могли зробити так, щоб сонце вставало і гріло землю, і щоб зерно проростало. Могли це зробити? Ні. Дощ ішов по чиїй милості? По Божій милості. І земля, вона також проростає по Божій милості. Доща іноді не буває, а буває що на землі? Роса. І цим самим Бог теж підживлює рослини, підживлює землю. І хоч і був період трохи такої засушливої погоди, але весь врожай в цьому році благословений. Дуже щедро земля в цьому році вродила. І за це ми в першу чергу повинні завдячувати Богу. Тому що Бог через цей врожай турбується про людей. Він не забув людей, він турбується про вас. І ви молодці, що ви трудитесь, молодці, що ви стараєтесь, але в першу чергу, коли ви збираєте врожай, першу подяку ви повинні приносити Богу. З розумінням того, що Бог дбає про вас. Що якби не Бог, це б зерно і там би в землі загинуло. А Бог дає сили і вам, і природі, і землі родити на славу Творця. І зараз я помолюся за ці всі наші плоди, а ви, якщо згідні зі мною, то в кінці скажете амінь. Господь, ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти являєш свою любов до нас, що Ти являєш свою турботу до нас, Господи, що Ти не залишаєш нас голодними, Господь, що земля вона проростає і дає плоди, Господь. І ми дякуємо Тобі за те, що у нас були сили садити, що у нас були сили підгортати, що були сили полоть, але, Господь, Ти зростив цей врожай. І в першу чергу ми дякуємо Тобі, Господь. Прийми хвалу з наших сердець за весь врожай цього року, Господи. Амінь. Це пісня, яка показує, що ми робимо, але Бог той, хто Він все зрощує. По Твоей милости, которая выше суда, Ты меня вырастил из маленького зерна.
небеса, а ты возрасти. На твоих полях наполняюсь я силой твоей любви. В свое время дождь на меня идет, пригибая до самой земли. И в шальных ветрах закаляюсь я, ведь ты посылаешь их. Каждый новый день что-то дарит мне, и нет среди них плохих. И было все вроде бы, но всегда я чего-то искал. Ты дал мне родину и сыном своим назвал. Какой-то далекою была для меня любовь, пока не наполнилась сердце тобой. На твоих полях наполняюсь я силой твоей любви. В свое время дождь на меня идет, пригибая до самой земли. И в шальных ветрах закаляюсь я, ведь ты посылаешь их. Каждый новый день что-то дарит мне, и нет среди них плохих. Всі плоди, що дає городи, поля, дерева, це завдяки тому, завдяки Божій милості і завдяки Божій любові, знак того, що Він піклується про кожну людину, і що Він любить кожного, і ціне кожного. І коли ми засаджуємо городи картоплею, поля засіюємо, дерева, і ми, звісно, ждемо хороший урожай. Бо ми в це вложили час, ми в це вложили кошти, важку працю, ми вложили всі сили. І коли настає час збирати жнива, і якщо ми збираємо такі жнива, хороші, то воно приємно, воно йде нам на користь. Ми від цього насичаємося, ми ростемо, ми укріпляємося. І Бог теж від нас жде плодів. Наприклад, саме перше це вдячність йому за ці плоди і за все. Любов, мир, терпіння, прощення. І, звісно, своїми силами це важко. Бо я сам теж не надіюсь на свої сили. Бо я своїми силами теж не можу проявляти любові, не можу прощати. Але Він дає сили на це, бо по Його милості, по Його любові Він дає це сили. Головне це бажання людини. Якщо є бажання людини любити, прощати, то Бог дає на це сили. І тому будемо Його радувати, будемо надіятися на Нього і приносити Йому гарні плоди. А ви спитаєте, коли ж ми Богу принесемо плід? Ми вже тут при житті можемо приносити плоди, але коли прийдемо в Небесне Царство після нашої смерті, Він подивиться, що ти приніс. Ми туди не принесемо оце, що ви бачите, ми туди принесемо свій характер. І якщо в характері буде терпіння, якщо в характері буде любов, оце ті плоди, на які Богу приємно буде дивитися. Нам дерева і рослини віддають свої плоди, їх дари смачні, красиві, смакував, напевно, ти. А чи ти, мій друже, знаєш про прекрасні
здобудеш тільки добрі всі плоди. Радість і мир, добро і віра, і любов до інших щира, милосердя і терпіння, ці плоди благословіння. Радість і мир, добро і віра, і любов до інших щира, милосердя і терпіння, ці плоди благословіння. Хай води духовні у серцях зростають, щоб було на світі більше доброти. Ці плоди від Бога нам допомагають, всіх людей любити, віру берегти. Радість і мир, добро і віра, і любов до інших щира, милосердя і терпіння, ці плоди благословіння. Радість і мир, добро і віра, і любов до інших щира, милосердя і терпіння, ці плоди благословіння. Ми для вас приготували сценку, також вона стосується плодів. І ми зараз подивимося і будемо думати, як же ж такі плоди, такі квіти мають відношення до нашого. Прекрасна квітка. Я така гарна, на цій поляні немає схожої на мене жодної квітки. А поруч росла сонячна квітка. Я така рада, що можу рости на цій галявині. І навіть якщо я не дуже гарна, я вірю, що Бог створив мене корисною, і я обов'язково принесу радість іншим. Одного разу на цю галявину прилетіла бджілка. Вона хотіла зібрати з квіток нектар для меду. Ой, яка гарна галявинка, які гарні квіти. Я зможу набрати потрібний нектар, і тоді люди отримують смачний мед. Ось яка прекрасна квітка, полечу до неї. Гарна квітка, дозволь мені зібрати твій нектар, щоб я змогла зробити для людей мед. Зібрати мій нектар? О, ні! Ти, мабуть, жартуєш. Я ніколи не дозволю тобі взяти у мене щось. Ти ще й забрудниш своїми лапками мої прекрасні пелюстки. Лети звідси. Ой, як жаль, хто ж дасть мені свій нектар, хто ж мені допоможе? Бджілка, лети до мене, візьми мій нектар, я з радістю дам тобі його. Це правда? Ти даси мені нектар? Звичайно, з радістю. Ой, дякую, дякую тобі, квітко. Я зібрала досить нектару. Будь ласка. Яка дурна ця сонячна квітка. Віддала весь свій нектар. Пройшов час, прийшла пора, коли спіють плоди, і наша галявина дуже змінилася. О, я засихаю. Ніхто вже не милується мною. Ніхто не звертає увагу. Моє чудове життя пройшло і нічого не залишилось. А що ж трапилось із сонячною квіткою? Я така рада, щаслива, що на моїй ніжці є чудовий плід. Слава Богу, що він створив мене. Ось така історія трапилася на галявині. Як ви думаєте? Ну, ви знаєте, чому ж гарна квітка зав'яла, засохла, а сонячна принесла плід? Чому так трапилося? Бджілка прилітала і гарна квітка, вона не дозволила бджілці сісти і вона не змогла запилити цю квітку. А сонячна квітка, вона знала, що вона створена на добрі діла і вона дозволила бджілці взяти нектар і запилити її. Дякуємо. Так само і в людському житті. Кожна людина створена Богом для добрих діл. І коли Бог працює з нами, змінює наш характер, змінює наше серце, наші думки, тоді людина може приносити добрий плід. А як же Бог працює з нами?
Коли ми читаємо Біблію, ми розуміємо, що колись ми робили неправильно, думали неправильно, говорили погані слова. Господь нас виправляє. Коли ми чуємо Боже Слово від інших людей і приймаємо, коли ми хочемо змінитися, отримати ті плоди, які Бог каже, радість, любов до інших, а не сварки, милість, коли ми любимо інших людей, проявляємо свою турботу, ось ці плоди Господь допомагає нам. І Він нас учить і сьогодні, і кожного дня, і через Біблію, і коли ми молимося до Нього. І якщо людина відкрита Господу, якщо вона бажає змінитися, Господь допомагає змінити і характер, і серце людини. І навіть в думках ми не думаємо злого, і тоді ми приносимо плоди і щирість, і щедрість, і любов до інших. І вони приємні і Господу, і людям, які нас оточують. Тому давайте будемо з вами щирими такими квітами, людьми. І будемо дозволяти, які... щоб Бог над нами дозволяємо, працював. щоб Бог працював з нашими серцями. Так, і ще Віка попробує вам про жнива щось розказати. Я от хотіла запитати вас, що ви робите, коли настають жнива? Комбайн шукають. Шукаємо комбайн, так? Потрібно збирати що? Урожай, правильно? Те, що вродило. Так само і Бог, Він порівнює жнива із кінцем світу. І коли настають жнива, Він говорить, тобто кінець світу, Він також буде збирати врожай. Що таке врожай? Хороші плоди будуть іти окремо, і вони будуть у Царстві Божому із Богом. Тобто це ті люди, які слухали Бога, слухали Боже Слово, виконували його і наповнювались ним. А бур'ян, він відділить окремо. І що ви зазвичай робите з бур'яном? Палите. Так само і Бог буде робити. Бур'ян, тобто тих людей, які не наповнювались Божим Словом, які не слухали Його, не виконували Його волю, вони будуть спалені у пеклі. От. А дивіться, що відбувається, коли тільки починає вилазити бур'ян. Що ви робите? Сапаєте зразу, да? А буває так, що разом із бур'яном сапали або вирвали там редьку, або цей бурячок, там, щось таке попадається. Да? Хороше щось попадається і виривається. А в Бога не так. Бог, Він чекає, поки настануть жнива, поки вже буде Його суд, а тоді Він уже відділяє бур'ян, відділяє від хороших плодів. От. І я хочу сказати, щоб ми... Через те, от ви можете подумати, і злі живуть, і хороші живуть. А злі живуть ще багатше, як хороші живуть. Бо Бог не вириває до жнив. Бог в жнива вже розподіляє, хто куди йде. Да. І от треба просто дочекатися Божого суду, а не виривати бур'ян, тобто людей, яких ви вважаєте там, та це вже пропаща людина, та це вже нічого толку не буде з цієї людини. Не треба судити. Коли настануть жнива, тоді Бог сам буде судити всіх людей. От, тому давайте будемо чекати Божих жнив і не будемо нікого судити. Так. І тепер ми все підведемо підсумок. Андрюха, іди ще раз. Значить, ми говоримо на сільськогосподарську тему. Тема, яка вам близька і зрозуміла. І хочемо на оцій темі показати Божу істину. І так, Андрюха, пару слів з того, що ти говорив. Земля проклята. Із-за того, що люди відійшли від Бога. Проклята, значить, на ній почали рости бур'яни. Росли лише хороші плоди, стали рости і бур'яни. Але такі самі ж бур'яни почали рости в душах людей. Це бур'яни тільки не осудний пирій, а злість, заздрість, п'янство, всякі гріхи. Як позбавитися цих гріхів? Як позбавити цих бур'янів з душі? Запам'ятаємо назавжди і знаємо. Прополювати. А ще краще виривати з коренем. З коренем. І це можливо лише з Божою допомогою, прийшовши до людей. Кається. От коли ви з коренем вириваєте бур'ян з душі, це каєтесь і одрікаєтесь, що більше так Не не хочу, хочу. Господь, поможи, не буду. Так, Наташа, нагадаю. Я хотіла б вам нагадати, що Божі закони, вони вічні. І закон сіяння жатви, він вічний також. І в нашому житті він також діє. І якщо ви хочете, щоб в вашому житті було добро, була ласка, була любов,
ви можете вибирати, що у вашому житті буде. Ви також можете це сіяти. І добро, і ласку, і любов. І Бог дуже хоче, щоб ми один до одного сіяли тільки добро, сіяли тільки найкраще. І ваше життя буде змінюватися, тому що Божий закон, він вічний. І що людина посіє, те вона і пожне. Хто взрощує все живе? Бог. Хто взрощує мене? Бог. Що просто пам'ятайте і не просто знайте, а будьте вдячні. Виросла морква. Боже, дякую тобі. Виросла картопля. Господи, дякую. Не виросла, Боже, я знаю, що не сьогодні, пропаду. то завтра, не пропаду, щось інше виросте. Так що в першу чергу дякуйте Господу, бо якби не Він, наші сили були б марні. Всі плоди, що Господь дає, наприклад, з огородів, з поль, оце все, воно нам приємно. І Господь теж від нас чекає теж плодів. Знак вдячності, не в знак того, що ми йому должні, ні, а в знак вдячності, щоб це було від любові, щоб це було від чистого серця. І він оцих плодів жде від нас, наприклад, любов, вдячність, мир, довготерпіння. І будемо йому приносити гарні плоди. І пригадаємо Сенку, що та людина буде приносити добрі плоди, яка дозволяє Господу змінювати себе, яка приймає Його слово, не відкидає, каже, мені не треба, я сама зможу. Я проживу, як знаю, що плід буде тоді, коли ми Господа пускаємо в своє життя, свій характер змінювати і свої думки. І завершуємо ми першу частину нашої зустрічі піснею «Величний нас Бог». І потім помолимось, подякуємо Богу за все. Сядеш ти в своїй величності, радіє вся земля, радіє вся земля, ти світло нам даєш, і темрява йде від голосу Твого, від голосу Твого. Величний наш Бог, співаємо, величний наш Бог, хай бачать всі величний ти наш Бог. Ти істина і шлях, часи в Твоїх руках, початок і кінець, ти в вічності Творець, великий ти один, Дух, Отець і Син, ти агнець і Пілем, ти агнець і Пілем, величний наш Бог, співаємо, величний наш Бог, хай бачать всі величний ти наш Бог. Мене
Твоїй милості. Дякую, Боже. Амінь. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що коли не було навіть сил, Ти давав нам сили, Господь, іти працювати. Коли не було навіть сил працювати, Ти давав людей, які приходили і допомагали нам, Господи. Коли було важко, Ти завжди підтримував, Господи. Або сам, або через інших людей. І ми хочемо, Господь, бути Тобі вдячними завжди. Ми хочемо нести і приносити Тобі гарні плоди подяки, гарні плоди зміненого характеру, гарні плоди нашого правильного, люблячого, доброго серця. Амінь. Господи, ми Тобі дякуємо, що Ти турбуєшся за кожну людину. Ти зрощував, Господь, усе насіння, що ми садили, Господи. Ти давав сили кожному принести плід, і не один, Господь, а багато. Ти зрощував з однієї землі так багато різного, Господи, і Ти дав нам його. І ми, Боже, Тобі дякуємо. І я дякую, Господь, і всі ми просимо Твоєї допомоги зрощувати Твої плоди духовні у наших серцях, тому що лише з Твоєю допомогою, з Твоєю небесною силою ми можемо їх зрощувати. Дякуємо, Господь. Слава Тобі. Амінь. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що все, що Ти давав нам, воно було нам на користь, що воно принесло в наше життя радість, задоволення, принесло здоров'я, Господь. І нехай в наших серцях зароджується все більша і більша подяка до Тебе. І з кожним днем ми будемо звертатися до Тебе, щоб подякувати Тобі і принести всю славу Тобі. І нехай плоди в нашому житті, Господь, вони радують Тебе, Господь, так само, як радує нас те, що Ти нам даєш. Амінь. А тепер ти теж хочеш молитися? Дякую, Господь, за Твої плоди. Дякую за Твою милість. Дякую за Твою любов, що Ти прощаєш, що Ти милуєш, що Ти даєш сили, що Ти завжди підтримуєш руки, що Ти такий є, і був, і будеш. І дякую, що Ти незмінний, що Ти не так, як людина. Сьогодні вона поможе, а завтра вона підставить. Що Ти не такий, що Ти завжди люблячий, і що Ти судячий, що Ти справедливий суддя, і що Ти батько. І дякую Тобі. І навчи кожного цінити Тебе, кожного цінити Твою любов, цю Твою милість, Твоє прощення. Все повністю, що Ти даєш, і будь Тобі вдячним. Слава Тобі і хвала, Господь. Амінь. А тепер у нас друга частина зустрічі. Скажіть, яка в селі найбільш поширений продукт харчування, як по картоплю? І ми зараз Господу подякуємо за картоплю. Яким чином? Ми будемо пригощати, значить ті, хто приїхав з Білої церкви, ми тут останемось, ми тоді ще поїмо. Будемо пригощати тих, хто прийшов до нас на свято. Ви подякуйте Богу в думці і споживайте з великим задоволенням. Дівчата на мікроволновій печі вам їх погріли, і зараз вам пропонують з'їсти теплі деруни сметаною. Тільки після дерунів ще не залишайте клуб, бо там ми ще дещо понавозили. Так що деруни в студії. І отговорки, я з'їла 2 пиріжечки, не проходять. Тут таких немає. Немає, так з'їмо. А ще нам треба навчитися дякувати Богу. Бо якби Бог у ці серця не вклав бажання, то ці б люди цього не зробили, що вони зробили. І ви б його не попробували. Так що спасибо Богу за все, і хай наша душа завжди його величає. Величає тебе, душа моя, я всім серцем славлю тебе,
Амінь. Так що побули сьогодні на святі, подяка за врожай. І дякуйте Богу кожного